Віталій Косих народився 23 березня 1949 року в сім'ї робітника у Чернігові. Вищу освіту отримав у Чернігівській філії Київського політехнічного інституту, потім вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків, але після другого курсу залишив навчання за станом здоров'я. Трудовий шлях розпочав у 1968 році учнем токаря. Далі працював токарем на хімволокно та інженером на підприємстві «Чернігівгаз». У 1988-1990 роках очолював міський комітет народного контролю. З 1990 по 1992 рік був заступником голови, а з травня 1992 року став головою Чернігівської міської ради. Обіймав цю посаду до листопада 2001-го. Був нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня. Статус почесного громадянина Чернігова отримав у 2015 році.